Здравствуйте! Вітайте сердечно, мої дорогі відцови, на каналі відео Людмила Циганкова. Діші 25 грудня. Вігілія. Народження Ісуса Христа. В Польщі, де я мешкам, свінтують варса еліганська, варса сердечна, варса субтельна. Родинна. В каждой родине нашикованы. Вчера была каляция святочна. Всички кревни збирались в шиедном столе. Складали жичиния, делились оплатком. В тен день барза святочна, барза тепла, барза родинна. И так праві в кожній родині. На другий день свят, діші 25 грудня, святочна сніданка. Знову збирається родинка, знову тішимося святом і обіцяністю цілої родини. Зараз я от сижу в своєму студії, где палимся огни, барза святочна, запаленный каминок, хоинка. И дуже-дуже огни дружны. Правда, дичей наш старший сын не приедет, а приедет утро, со своей родинкой, прежде всего за своим сынком, которым юж венцей неж рочек. Рочек и позерник листопад, грудень и 3 месяца. Юж дужий хлопчик, барза цікавий, барза любяний нами, чекаме на него. Але найважніше хце повідати, зараз барза магічні дні. Зверніть увагу, забачте, навіть звіженка заховується по-іному. Наша кама, наш песик, така лагодна, така файна. Так і чекаємо, коли ж вона пове людським язиком. Направда, свята барза чаруйонце, магічні, теплі. И жичу всіх на цілому світі. І даже православним християнам, які будуть свою вігілію, нашу вігілію, Рождество святувати 7 стичня. Стичня жичу юж зараз всіх доброго, дуже спокою в своєму житті, задоволення, тішення со своей обецностью на тем свете, тишение с обецностью своих близких, ценить то всиска, быть здоровым, и чтобы очевидно всиски наши жичения на или то можливо реализовались. Всискего доброго. Жичу вам еще венцы. Знати щастя на тим світі. До відзення. Всього доброго.